Ілля Лукаш представлятиме на конгресі українських молодіжних організацій «Киргизстан». Із Кам'янець-Подільського родом його бабусі і дідусі. А родители мої народились вже в Киргизії, тому що з бабушкиної сторони предки уїжджали во время Голодомора, а з сторони дідушки після Отечественної війни. Ілля розповідає, в Україну приїжджає часто і щоразу у Києві відвідує пам'ятний знак жертвам Голодомору. Вважає це своїм моральним обов'язком. А цього разу хлопець планує вперше відвідати також свою малу батьківщину у Кам'янець-Подільському. Ілля Лукаш розповідає, слідкує за подіями в Україні, аналізує політичну ситуацію і чітко знає, якою хоче бачити свою країну. Я хочу бачити Україну як часть Євросоюзу. Я хочу сюди приїжджати і розуміти, що це не якийсь осколок Совєтської імперії, чи країна, яка не може пошукати свій собственний шлях до розвитку. Мені здається, що буде дуже гарно, коли Україна буде як Європа, як часть Євросоюзу. В Києві, у Києві багато міст, які виглядають як Євросоюз, але не вся Україна, як ви розумієте. Молодь української діаспори – активні люди зі своєю громадською позицією. Молодіжний конгрес допоможе їм налагодити тісну співпрацю. Протягом 3 днів молоді активісти з 30 країн світу працюватимуть у сесійній залі, приймаючи важливі для діаспори рішення. З'їзд заснує міжнародну громадську організацію «Світовий конгрес українських молодіжних організацій». Будуть обговорюватись питання підтримки культурного і освітнього простору, будуть обговорюватись питання мистецьких зв'язків, будуть обговорюватись питання можливості лобізму українських інтересів українською діаспорою за кордоном і багато-багато інших питань. Вони будуть обговорювати питання, котрі стосуються взаємовідносин між українською діаспорою і країнами їхнього перебування. Завершальним акордом з'їзду стане «Діаспора-фест». Його проведуть 27 серпня у парку імені Тараса Шевченка. Там виступатимуть музичні гурти – діаспори та українські. Початок о 20-й годині.